Ми продовжуємо, друзі, як і анонсували та обіцяли, сьогодні будемо говорити про красу, здоров'я та харчування. І у нас у студії уже Катерина Зацерковна, косметолог, трихолог та дерматолог, та її коліжанка Анна Григоренко, дієтолог. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку, дівчата. Я бачу, що ви в таких футболках під хештегом «Без цукру». Що це таке за акція, можливо, чи що ви пропагуєте? Не солодке життя. Поки ти ставиш запитання, я згадала, що я сьогодні каву пила з цукром. Зараз я відчую, що це дарма, я сказала, у такій компанії. Але все ж таки, давайте будемо розпочинати цю тему. Насправді, це наше бачення абсолютне і чітке. Ми вважаємо, що цукор не корисний ні з яких сторін, ні з сторін щастя, ні з сторін здоров'я, абсолютно просто. Да, тільки в тому випадку, якщо вам дуже сильно хочеться, а якщо вам дуже сильно чогось хочеться, то треба. В інших випадках не варто. Ні в каву, ні в чай, ні кетчупи з цукром, тобто абсолютно. Ми проти цукру у всіх продуктах, тим паче проти прихованого цукру. Насправді вважається, що, ну, мені здається, коли говориш про цукор, то ти думаєш той цукор, який ти додаєш до кави чи до чаю. Але цукор містять і інші продукти, так? Тобто ви не про білий цукор, а взагалі про цукор? Ми скоріше про білий цукор, тому що фруктоза теж цукор. Ми ж не можемо сказати, що не корисно їсти фрукти. Корисно, звичайно. Ми більше про рафінований білий цукор. Тобто того цукру, який містять інші продукти, ви, наприклад, сказали, це може бути кетчуп, це може бути, я не знаю, що там. Консервовані вироби. Консервовані вироби. Ковбаса. Його... Ковбаса теж містить цукор. Його достатньо для людини, якщо беремо якусь мінімальну норму, так? Так, дивлячись, скільки ви їсте кетчупу, звичайно, тому що по складу це скоріше варення помідорне. Якщо ви звернете увагу, там або на першому, або на другому місці завжди цукор стоїть. Тому досить багато прихованого цукру, і це треба відстежувати. Да? Ми повинні завжди читати, що на етикетках написано, тому що ми не оцінюємо той масштаб споживання цукру, який є. Які норми, так, мінімальні? На день. Не, ну, не те, щоб мінімальні, давайте максимальні. Тому що говорити з дівчатами, які вважають, що взагалі можна прожити без цукру, то про мінімальні. Про мінімальну дозу говорити не варто. Все ж таки якась за українськими рекомендаціями встановлено, що 50 грам цукру на день – це норма людини. Але зараз навіть у тих самих українських рекомендаціях написано зірочкою, що рекомендовано зменшити до 25 грам на день. Тобто це становить 5 чайних ложок цукру на день. А якщо, дивлячись, ви кладете в цукор, в чай, там 3 ложки цукру, 2 ложки цукру, то порахуйте, скільки ложок вам залишилося ще наїсти. А в чому ж така небезпека цукру? Є якісь дослідження проводили? Як цукор впливає в принципі на організм? Звичайно, дослідження проводилися і неоднократно, надзвичайно різноманітні. Перше, про що хочеться розповісти, це про глікацію білків. Да, ми всі знаємо такий аналіз, як глікозильований гемоглобін. Не всі знають. Що це таке? Справа в тому, що цукор в організмі нашому має можливість зв'язуватись з білками. І коли він зв'язується з цими білками, він порушує роботу. Наприклад, якщо це білки шкіри, колаген і еластин, то шкіра стає менш еластичною, вона не може виконувати свої функції добре. Вона тьмяна, вона зморшкувата. Вона абсолютно нездоровий вигляд має. І справа в тому, що є такі продукти глікації, які не оборотні, і це вже з вами залишається на все життя. Тобто ви живете з цим нездоровим колагеном. І в принципі, якщо ми говоримо про шкіру, то виглядати гарно не можете. Але справа в тому, що глікація – це накопичувальна дія. Тобто, коли вам 20, ви цього не бачите. Коли вам 25, ви можете не бачити. А потім в 30 з'являються проблеми, і ви не думаєте, ви навіть не думаєте, що це через цукор. Але насправді є така проблема в нас, і
З точки зору краси і здоров'я, я рекомендую все-таки дотримуватись рекомендованих норм хоча б, да? Щоб це було не більше 50, а краще ще менше. Якщо, наприклад, в 30 ти розумієш, що все життя вживала чи вживав наднормово цукор, то чи важко відмовлятись, чи вже якщо процес необоротній, що з цим робити? Варто, звичайно, тому що це накопичувальний ефект. Ви можете ще 30 років накопичувати ці продукти глікації. Справа в тому, що це не тільки шкіра, це, в принципі, ваше здоров'я. І проблема не тільки в глікації, і цукровий діабет другого типу, і порушення толерантності до глюкози, і ті самі висипання на шкірі. Це теж наслідки неадекватного харчування. Тому варто задуматись про те, щоб бути здоровими і красивими, да? Відштовхуватись від цієї мети. А якщо, наприклад, людина дуже любить солодке, якщо вона не з'їсть хоча б шматочок шоколадки, цукерки, а вона почуває себе пригніченою. Це така, що я аж співчуваю. Що робити таким людям? Аня, що робити? Які є замінники? Так. Коли людина, наприклад, дуже хоче з'їсти щось солоденьке, це найчастіше, коли ми засмучені, чи нам сумно, чи немає що робити, таким також може бути. Немає що робити, з'їла шоколадку, як варіант. Деколи таке теж може бути. Було проведено дуже багато досліджень, що цукор в організмі людини провокує гормон, нейрогормон, такий як дофамін. Це гормон щастя, задоволення, мотивації. І людина, яка в житті не має такого якогось щастя, можна так сказати, не має такого задоволення, вона починає це заїдати. Тому що цукор – це легкий спосіб отримати цей дофамін. Що робити в такому випадку? Це змінювати заняття, шукати те, що тобі подобається. Наприклад, це може бути мистецтво, це може бути так само спорт, улюблена книжка, будь-що. Те, що приносить вам задоволення. Виснажливого. Не їсти цукерочку, не потішити себе. А для чого? Що було це кусочок цього щастя? Мені мама завжди казала перед екзаменом: з'їж цукерочку, і зараз буде мозок класно працювати і класно здасиш екзамен. Якщо себе так налаштувати, то дійсно краще так буде. Все ж таки, в їжі немає замінника. Можливо, мед. Ми часто говоримо про корисні властивості меду. В такому продукті дуже багато цукру. Як же ж з медом? Є цукрозамінники, звичайно, абсолютно різні. Є природні, є синтетичні і є навіть некалорійні цукрозамінники. Якщо ми говоримо про мед, то мед по своїй структурі – це теж глюкоза, але в меді ще є вітаміни. От він єдине, чим відрізняється природнім походженням і наявністю плюс вітамінів. Не можу сказати, що можна їсти необмежену кількість меду, теж дозовано. І ми його включаємо у свою добову норму цукру. Також фруктоза. Фрукти – це теж солодощі. Да? Ми, щоб з'їсти легенького на вечір, і ми їмо фрукти. Але фрукти – це солодощі. Тобто солодощі на вечір вже не легенькі. От, наприклад, некалорійний цукрозамінник – це стевія. Це трава, яка, в принципі, не має жодної калорійності. Можна їсти в необмеженій кількості. Як ви кажете, стевія? Стевія. Стевія. Є цукор навіть, так? Є цукор, є екстракт, таблетки, так, різні є форми стевії. Звичайно, не росте вона в нашій місцевості, це потрібно десь купувати. Достатньо. Супермаркети, так, мені здається, продається. Аптеки, супермаркети, абсолютно, достатньо стевії і достатньо фруктів. Фініки, мені здається, солодші, ніж цукор. Розумієте, якщо цей цукор буде природній, якщо він буде не штучний, не рафінований, це вже прекрасно. Це вже краще, ніж просто цукор в каву. Я б не сказала, що білий цукор – це штучний, це ж все-таки з буряка. Не зовсім. Не зовсім. Не зовсім. Він проходить певний хімічний процес, який змінює його структуру. Тобто та речовина, де змінена структура, вона не може вважатись здоровою і не може вважатись натуральною. Точно так само, як трансжири, як маргарин, да? Там змінена молекулярна структура цієї речовини, і вона вже зовсім нездорова.
Тому так. Ще мені цікаво, зараз багато людей відмовляються від рослинного молока. Трошки підемо далі, так, я знаю, що у вас така досить обширна тема. І сьогодні в супермаркетах можна знайти рослинне молоко. Вівсяне, гречане, мигдальне, рисове, я не знаю, будь-яке, безлактозне. Чим шкідливе звичайне молоко? Чому так відбувається? Тут стільки років вживали. Просто тренд, це дійсно так. Корисні такі рослинні, рослинного походження? Ми зовсім не про те, що молоко шкідливе, але ми завжди знали, що цільне молоко корисне тільки для дітей, так? Для молодих людей. Нам ніколи не рекомендували в 40 років пити цільне молоко, і в нас така ж думка. Тому що фермент, який, власне, допомагає розщепити, перетравити це цільне молоко, він добре виробляється приблизно до 23 років, а після його кількість постійно зменшується. Все, що не перетравлюється, все йде в навантаження. І це навантаження дає нам так звану інтоксикацію, може спричинити висипку, може спричинити здуття, діарею і інші кишкові симптоми. Тому дорослим людям ми не рекомендуємо вживати молоко або хоча б в мінімальних кількостях для того, щоб наш організм зміг з ним справитись. Тому так. А ваша думка про рослинне все ж таки молоко, якщо тоді його замінити? Рослинне молоко не може коштувати, наприклад, 25 гривень, 30 гривень, як воно коштує в супермаркеті. Треба, звичайно, дивитися... 45 бачила. Майже вдвічі дорожче. Так. Також треба дивитися на склад цього продукту. Там, здебільшого, там міститься також цукор в таких, в такому молоці. Для того, аби воно було смачніше. Так, так. Угу. Теж не підходить. Ну, мені здається, що можливо для тих людей, які полюбляються і вони роблять це в домашніх умовах, в спеціальних приборах, то воно є більш корисне, ніж купувати у магазинах. Якщо хочете, то краще приготувати вдома мигдальне молоко. Дійсно, тоді воно буде більш якісне, натуральне і без різних консервантів і домішок. А переходити повністю на рослинне молоко, я вважаю, що немає сенсу. А розкажіть, як приготувати мигдальне молоко? Це дуже просто. Просто береться мигдаль, він дуже, дуже щільно подрібнюється, да, так, практично до порошка, і потім він настаюється з певною кількістю чистої водички. Він бере на себе весь цей аромат, і ми забираємо тверду частину, залишаємо рідку і отримуємо молоко. Абсолютно рецепти прості, так само і кокосове молоко. Просто певна кількість води і певна кількість горіха, і все. І ми це все подрібнюємо, отримуємо молоко. Нічого складного абсолютно. Ще є такий продукт, не продукт, а така речовина, як глютен. Давайте ще про це поговоримо. Безглютенова дієта дуже часто чуємо. Так, це теж один з трендів. Я не можу сказати, що це зовсім безпідставний тренд. Дійсно, глютен – це речовина, це білкова речовина, яка міститься у житі, пшениці і ячмені. Да? В великій кількості. В інших продуктах теж є, але менше. Справа в чому? В тому, що наша пшениця не така, як 50 років назад. Збільшилась її урожайність, збільшилась клейковина. І ця клейковина, якби є глютен, тому вміст глютену в хлібобулочних виробах, він значно виріс, приблизно у 2 рази за 50 років. Тому наш організм, він не готовий прийняти стільки глютену. Йому важко, він не може нормально перетравити цей продукт. Коли чогось занадто, то ми вже з вами знаємо, це йде в навантаження. Все, що в навантаження, спричиняє різні симптоми кишкові і некишкові. І так само може бути і діарея, і здуття, і висипка на обличчі. Тобто, чого занадто, те ніколи не буде для нас корисним. Да? Будь-яких вітамінів, якщо їх занадто, це не корисно. Так само і глютену. Якщо занадто, це не корисно. Нам треба дозувати. Тобто, солодка булочка з молоком – це точно табу. Оля, не кажіть! В булочці і цукор, і глютен. У молоці теж не дуже все добре. Тобто отакий перекус точно ні. Якщо це одна булочка в день,
і все. І так? Не казати про це дієтологу. Так? Якщо ви її дуже хочете, то треба з'їсти, бо коли ми щось дуже хочемо і це отримуємо, виділяється дофамін, так? Той самий гормон, який виділяється який і на солодке. Який перекриває всі абсолютно глютени і так далі. Так, звичайно, користь буде від дофаміну більша, ніж шкода від глютену. Тому, якщо ви хочете, одну булочку можна, звичайно. У нас насправді ще є дуже багато запитань до вас, але наш час завершується. І я нагадаю, що у нас у студії була Катерина Зацерковна, косметолог, трихолог, дерматолог та Анна Григоренко, дієтолог.